Весна, любов, зелений диванчик. Почну я нашу історію з статистики. Статистика наступна. 4,5 мільйонів людей сьогодні виїхали з України. І це і чоловіки, і жінки. Це великі цифри насправді. І я хочу вам сьогодні показати історію, коли деякі люди навпаки повертаються в Україну. І це така ось невелика кількість, але невелика кількість чудових людей, які повертаються назад в Україну. Чому вони так роблять? Сьогодні на диванчику будемо говорити про це. Хлопці, наріжуй, все зробимо. Що в цьому кріслі люди засинають, так? Іноді їх роплять дуже сильно. То це не від душі все. Від душі. Треба від душі. Ні, це ж чолка, да? Майже. Можете підписати, це фірмовий сніг нашого оператора. Я надію, що зараз ніхто з нас не засне. Ну таке ж буває, так? Да? Да. Це прям от це прям те, що нам потрібно для того, щоб закінчити цю програму. Да. Друзі, на початку нашої програми я говорив вам про те, що у нас буде сьогодні цікава історія. І ось герой нашої цікавої історії. Зараз мені потрібна вся моя енергія і розум для того, щоб згадати всі ті регалії, які має ця людина в своєму житті. І так. Ви вже, як розумієте, чудовий лікар. Ну, це нам говорить форма. Другий момент. Вона кандидат медичних наук в Полтавському державному медичному університеті. Вона сказала, поки що я ще не вірю, бо не перевірив, що люди в цьому кріслі, я думав, плачуть, а насправді вони там засинають. І так, з нами сьогодні Юлія Карабійнікова. Юля, ми вас вітаємо. Я вас також вітаю. І ті питання, які я сьогодні буду вам задавати, вони будуть, по суті, розповідати історію, яка в вашому житті сталася. І ми надіємося, що ця історія надихне багатьох людей. І так, перше моє запитання. Чи пам'ятаєте ви де перед день до початку війни? Про що ви думали? Чим займалися? Які були у вас мрії в той момент? Можливо, ви це все пам'ятаєте. Що вас оточувало? З цього ми почнемо. До вашої уваги. А, чекайте, я забув. Як вам наш диванчик? От я зараз про це саме і хотіла сказати. Олексій, по-перше, я вам дуже вдячна, тому що ту роботу, яку ви робите, це дійсно дуже класно. Коли ви берете інтерв'ю у дійсно людей, у яких є своя історія, у волонтерів, у психологів, тобто ці люди, які зараз можуть допомогти нашим людям. І що стосовно вашого диванчика, він в прямому переносному сенсі дуже крутий. На ньому дуже зручно, а також я відчуваю, знаєте, таку душевну енергетику. Для мене це дуже, взагалі дуже важливо. Кожного разу, коли ми приходимо до когось ефір, у нас хтось та хоче купити цей диванчик. Мабуть, це говорить про те, що цей диванчик дійсно крутий. І так, про ваші емоції, думки, де ви знаходилися, що було перед день до початку війни, 23 лютого. Угу. Ви знаєте, перед день до початку війни ми знаходилися на іншій, так сказати, точці світу. Ми з чоловіком поїхали у дуже довгождану, довгоочікувану відпустку. Угу. Ми її планували десь біля року, да, тобто, і от ми поїхали. Я вам скажу чесно, в мене була така постійна думка і було якесь перечуття, чогось страшного. Я не розуміла, що трапиться. От дійсно, я хочу сказати, що було якесь відчуття, що щось повинно має статися. Вже ми мали вилітати додому, все добре. Але на душі була якась тривога. І ми до останнього, ми розуміли, що може щось бути, але те, що буде війна, ніхто навіть не міг подумати. Але досі ніхто так і не зрозумів, де ж ви відпочивали, якщо це інша сторона світу, якщо це рік планована відпустка, це має бути щось таке просто неймовірне. Ну, ми відпочивали з чоловіком в Домініканії, ось, ми завжди, тобто, якщо плануємо, то це заздалегідь і отак от туди подалі. Тому що якщо багато працюєш, потрібно вміти відпочивати. Пальми, кокоси, тепло і ось ось така от погана звістка. Які почуття вас в той момент наповнили? Ви знаєте, в першу чергу це емоції. Це був шок, тому що ми не повірили. Тобто ми не зрозуміли, нам подзвонили в час ночі, і
нам туроператор сказав, все, ви не їдете додому, тому що бомбляться аеропорт. І в нас такий був шок, паніка. Ми всю ніч, десь з часу до 7 годин, були на ногах, ми не розуміли, що нам робити. Угу. Тобто ми почали всіх обдзвонювати. Але, скажу чесно, я не розумію, чому тоді я не подзвонила своїм батькам. Угу. Ну, я, знаєте, як подумала, якщо вони мені не дзвонять, напевне, вони сплять. І я думаю, ну чого я їх буду турбувати? І от ми поки з Віталіком колотилися у цю всю ситуацію. Віталік – це ваш чоловік. Віталік – це мій чоловік, так. Боже, ми побігли в першу чергу на ресепшн, там всі сплять в той Домінікані. Боже, потім побігли обратно, взяли картки, познімали всі гроші, які є, просто, ну якісь було такі... Я вам скажу так, в Україні відбувалася та сама річ. Всі знімали гроші і бігали взад-вперед. Тобто, знаєте, оце відчуття, що ви українець, навіть на іншому боці землі, навіть в діях відображається так само. Тобто ви так само метушилися і бігали. Лишенька, розумієте, з того часу, як ми дізналися, що в Україні почалась війна, ми з телефоном, як ото кажуть, зрослися, так. І мені коли розказують, от нас було так і так. Я кажу, я просто пам'ятаю себе, в мене отак от, ну, тут синяки були, я від телефону не відходила. Тим паче, що батьки були в Україні, так. І я постійно була з ними на зв'язку. Ну, тобто це було така страшна ситуація. А потім мені я своїм батькам зателефонувала о 7 ранку і сказала, ми не будемо вилікати Україні, в Україні почалась війна. Вони мені кажуть, ти що, серйозно? О 7 ранку. Думаю, боже, як хорошо, що вони поспали цей час. Друзі, скажу так, я слідкую за вашим блогом. Угу. Скажу вам, друзі, що я слідкую за вашим блогом. Якщо маєте можливість і бажання, підписуйтесь, звичайно. І от від початку дня війни, от людина, яка всіми своїми от силами, інструментом намагалася допомогти. Якісь там інформація, щось там поділитися. Підтримка, звичайно, від вас завжди лунає, навіть не от, в такій важкій. Одразу, Льош, я вам дуже хочу сказати, що в першу чергу, коли я вже прийшла до тями, я зрозуміла, що навіть знаходячись не в Україні, я зрозуміла, ага, ну це фінансова підтримка, да, ми одразу так. З чоловіком почали підтримувати волонтерів. Далі мені почали дзвонити мої студенти, бо в них також були деякі моменти, в яких їх потрібно було підтримати. Ми навіть... Одні дівчині відправляли підмогу, тому що ну була ситуація. Потім це допомога з ліками. Ми також координували це, будучи там. І постійно це було на таких страшних емоціях. Ну от я можу так сказати, що там неділю десь ми точно не їли. Тобто неділя це пройшла. От деякі люди кажуть, ой, та ви були там, це зовсім інше. Я хочу сказати, що там ми буквально спали 3 часа, тому що у батьків у нас це було 4 ранку, різниця а вони в часі, різниця в часі 6 годин. Угу. І ми з чоловіком не спали до 4 годин, поки я не наберу, скажу, мамочка, доброго ранку. Мама каже, все, доця, доброго ранку. В них добрий ранок, і ми тоді можемо 3-4 години поспати. Так, так. Тобто, оце таке. Кандидат медичних наук. Ось це ось дуже високо. І от ви дзвоните своїм студентам для того, щоб поговорити з ним, допомогти. Так, тому що виявляли колись собі, що кандидат медичних наук може бути настільки близьким. Я зараз до студентів звертаюся. Я взагалі, от ви знаєте, це така, от я розумію, зараз у нас трішечки інша тема, але я от проходячи стажировку в Австрії, мені так сподобалося те, що там академіки, дуже високопоставлені люди, да, тобто, і вони зі студентами розмовляють, знаєте, як ото кажуть, на одній хвилі. Я взагалі не розумію, як можна себе ставити вище студента, тому що студент це особистість. Кожен студент – це, ну як сказати, це майбутній твій колега, лікар. І для мене студент – це друг. Да. Так, я жорсткий викладач в якому плані? Якщо ти знаєш, то супер, я тобі ставлю… Вимагаючий. Вимагаючий. Вимагаючий і справедливий, так? Нагадую географію. Домінікана – це ось отак, ось чуть-чуть-чуть, отуди, і вже Америка. Ну, по суті, люди витрачають кучу грошей, да, ну, Північна Америка, так, багата так. Америка. Люди витрачають гроші для того, щоб долетіти до Мексики і потім перейти кордон. Чому ви все ж таки пішли от по карті не вверх, а вправо на захід і на північ, в Україну? Чому ви не пішли, ну, умовно скажемо, в краще життя, в безпечне життя? Коли це сталося, перше, про що я подумала про своїх батьків. Угу.
Це перше ми з чоловіком подумали, як їм зараз там, хто їм допоможе. Я розуміла, що я маю відповідальність за них. І ми розуміли, що якщо ми будемо повертатись до Полтави і буде страшна ситуація вже в нашому місті, я розумію, що ага, я їх візьму і вже буду, знаєте, як ото кажуть, ми будемо всі разом. Угу. Для мене важливо було опинитися всім разом і далі вже приймати рішення. Угу. Ось. І ще я хочу сказати, як це банально не звучить, але так, я патріотка своєї держави, я патріотка України, я обожнюю все українське. Вже потім, це все усвідомивши, я зрозуміла, що там було моє якесь тіло тілесне, моя душа була тут. Угу. І коли ти повертаєшся, то в мене таке відчуття, як ви знаєте, таке об'єднання. Душа об'єдналася з тілом, і ти такий, все, я живий. Ось вона, любов до батьківщини. Угу. Скільки часу вам довелося витратити для того, щоб аж з того куточка світу добратися до Полтави? Приблизно 3 тижні. Угу. От я брати, плюс-мінус 3 тижні. Ви знаєте, дещо не пам'ятаю, тому що це були, знаєте, як ото кажуть, день сурка. Тобто один день ти прокидаєшся, ти відкриваєш молнію, ти все перечитуєш. Якісь цікаві люди, цікаві історії по дорозі траплялися. Ви ж зустрічали українців, які там, не знаю, ви ж в Європі там десь пересадку робили. Ви знаєте, дуже багато людей вирішили лишитись в Домініканні. Угу. І там жити, і вони от прямо сказали, добре, ми будемо тут жити, все. А ми ж в цей час чекали евакуаційний рейс. Угу. Тобто, також, не хотіла цього казати, я там трішечки возглавила мітинг на підтримку України. Так. Але я це не виставляла ніде, це показувало все телебачення. Вся Домінікана була за нас. Ну, там десь було 500 чоловік, ось всі з прапорами, все, то нас всі ті люди підтримали. Ви осуджуєте тих людей, які все ж таки поїхали з України? Чи як ви до них відноситесь? Я взагалі вважаю, що під час війни ніхто не має нікого осуджувати. Ні під час війни, ні взагалі по життю. Тому що я не знаю, як би я поступила з чоловіком, якби в нас на той час були дітки, я не знаю. Я зараз можу казати про цю ситуацію. У мене дуже багато друзів, які забрали свою сім'ю і виїхали. Ось, багато людей, які лишилися тут. Кожна людина має робити свій вибір посеред. Те, що вона відчуває. Угу. Ось так. Дуже добре. Можна доповнити, що тим людям, які виїхали, також не легше. Я думаю, що Льош, вони так само не те, що не легше, повернення. Ви знаєте, я взагалі вважаю, що ті люди, які там дійсно, там мова чужа, там люди чужі, там відчуття, якби, не то, що ти нікому не потрібен, але там відчуття таке чужини. І коли та мати переїжджає з дітьми, чи дівчата з подругами там, вони потім десь неділя-дві, вони починають осознавати, що це дуже важко знаходитися, коли в тебе в твоїй країні війна. Дуже багато себе відчувають зрадниками. Ні, я кажу не про всіх. Є такі, які, знаєте, там лакшери життя, вони поїхали у кращий світ. І я знаю дуже безліч людей, які знімають сторіс, нарешті такий шанс видався, я туди там чи туди поїхав. Це також їхній вибір. Знаєте, навіть таких людей ви не засуджуєте? Навіть таких я не засуджую. Це їх вибір, вони так вирішили. Вони залишилися в Україні, їм би тут була не люба ця природа, не люба це сонце, і як вони були. А так вони по крайній мірі, як то кажуть, щирі самі перед собою. Це, Нас зараз люди дивляться ті, які також за кордоном, да? І, можливо, їм буде цікаво дізнатися сам процес повернення. Так, спочатку ми чекали евакуаційний рейс. Ми його дочекались і нас привезли у Амстердам. Там почалося, всі почали кричати, давайте оформляйте біженство. Всі сказали, залишайтесь в Амстердамі. Ось, ми з чоловіком вирішили все ж таки полетіти до Греції, тому що в Греції нас чекали люди з Полтави, які також планували їхати в Україну, додому. Так, повертатись. І просто ми хотіли всім разом зібратися, ось, і оцю компанію всім поїхати додому. Чесно кажучи, так боялись. Ми такі всі, все. Ні, це було страшно, ми боялись, переживали, постійно ти не знаєш, що, як відбувається. Просто я ж кажу, що ми для себе вирішили, ми їдемо додому. І весь цей шлях ми подумали, там люди, які також з Полтави. Тобто, якщо ми об'єднаємося,
ми разом знайдемо, як правильно дістатися додому. Але потім так трапилося, що люди ж все ж таки вирішили залишитись. Ось. І... Угу. Це що в Греції? Так, так, так. Ну, так же там діти, сім'я, всі подумали і вирішили, що безпечніше буде лишитися. Так. В той час, коли постало питання повертатися додому, Олексій, ви знаєте, всі як один сказали ні в якому разі. От зараз ми перейдемо до цього моменту. Я візьму на мінутку. Просто скажу вам такий інсайт. До мене Юля зверталася в той момент, коли вони поверталися, вже були в Польщі. Тобто, я так розумію, з Греції ви вже потрапили потім до Польщі. Так. І от питання. Олексій, як нам повернутися? Можливо, ви знаєте якісь нюанси? Ну, вам треба було дізнатися. Щоб ви машину сказали, що ми, якщо що, там... І я кажу, Юля, та на що вам повертатися? Лишіться, будь ласка, в Європі, ось дуже прошу. Я вже, ви зрозуміли, не одного в мене така була реакція. Тобто всі ваші друзі, знайомі казали про те, що ні, стоп, залиштесь там. Це була реакція ваших друзів. Ваша реакція на таку реакцію ваших друзів. Я от у себе запитала, я почала думати, що відчуваю я. І от я чітко зрозуміла, повертаємося додому. Чоловік мене підтримав, ось там, ну. Все, я вирішила, я послухала себе, і, мої любі, я дуже вам раджу, що завжди всі відповіді, вони всередині нас. Юль, невже не було таких людей, які хотіли, щоб ви все ж таки повернулись? Була одна сім'я, з якою ми дуже дружимо, ось, і вона постійно казала нам повертайтеся, повертайтеся, та тут... Сюди в Полтаву. Сюди в Полтаву, да? Повертайтеся, все добре, все чудово, не переживайте, повертайтеся. І ми повернулися, ми з ними зустрілися, поспілкувалися, все було гарно, все чудово, потім через 3 дні виявилося, що вони летять жити до іншої країни. Ось, тобто, ну, і також ми не засуджуємо, бо, і ще раз кажу, треба завжди слухати себе. Ось, вони вирішили так, ми вирішили так. Найголовніше в будь-якій ситуації лишитися людиною, слухати своє серце. Моє улюблене запитання в нашій теперішній рубриці і програмі. Що ви будете робити після того, як війна закінчиться? Ні, я своїм пацієнтам кажу, давайте так, ми то плануємо, але не потрібно планувати. От ми, якби в нас є сьогоднішній день. Але все ж таки, ви на майбутнє, ми плануємо. Тому я хочу сказати, от, по-перше, я для себе зрозуміла, що я дуже люблю своє місто. Я дуже люблю Полтавщину, я люблю Україну. І після війни, я думаю, як і багато людей, ми будемо намагатися, як то кажуть, підтримувати, підіймати нашу прекрасну Україну, наше прекрасне місто. Тобто, дійсно брати участь у житті цього міста. І зберегти оцей дух єднання, да? Обов'язково. Це дуже я ще важливо. Одне хочу сказати вам, щоб ви не забули після перемоги повернутися на Домінікани і завершити всі мітинги, бо я думаю, що досі там люди мітингують по-вашому. Я сказала, після перемоги ми з чоловіком їдемо по містам України. Зверніть увагу, знову ж таки деталі. Стрічечка в волосі. Поверніться, будь ласка. Вона носила квіти у волосі. В даному випадку стрічечка, отака от патріотична. Дуже дякую. Дуже гарна зачіска, дякуємо вам. Чекаємо від вас вірша, до речі, авторського. А, так. До речі, стосовно вірша, я хочу сказати, що я його написала, бо відчувала, як зараз людям, які там, потрібна наша підтримка. Супер. І як важливо всім разом лишатися, як ви сказали, великою сім'єю. Чи знаєш, як там важко українцю в чужині? Так, знаю, бо відчула на своїй я шкурі. Так, знаю, бо всі ці пропащі від початку дні війни в душі лишили бездну. Це відчула. Відчула я безпомічність і страх, що вже не зможу повернутися додому. До себе, в свої рідні стіни і дах. Чи я відчула? Так, я це відчула. Там все чуже. І люди, і мова, все. Вони нас прихистили. За це вдячна. Та серце розривалось за своє, за рідну землю, що була нещасна. Переживала за батьків своїх, за рідних, за знайомих, за країну. Чи я відчула біль? То я скажу, так, я відчула біль за Україну. І ті, хто зараз думає, що там, на чужині, так добре і безпечно нашим людям, скажу, там біль і пустота сидить, бо їх душа ось тут була і буде. Ті, хто всім серцем вірить і несе оту прекрасну віру, і любов до України, їм важко, бо вони всі ті лишили тут усе. А головне, вони лишили рідну батьківщину. Лишили, бо не їх то вибір був. Лишили, бо на те була причина. Але я вірю, світло переможе тьму.
і наші повернуться в Україну. Дякую. Так чудово, ви в своєму вірші використали, от, знаєте, всі такі основні християнські принципи. І віру, і любов, і надію. Це чудово, мене просто ж мурахи бігають по всьому тілу, треба їх наловити трохи, щоб тут в стерильному приміщенні їх вибрати. Дякую вам гарно за це інтерв'ю. Друзі, обнімашки. Да. Дякую, все, інтерв'ю завершено. Це було дуже душевно, насправді. На кінець вам зачитаю один цікавий біблійний вірш. Але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви. Кожен з нас сьогодні випробовується. І ці випробування насправді нелегкі. І навіть ті, хто поїхав далеко зараз від своєї батьківщини і родини, вони також випробовуються, можливо, навіть живучи в кращих умовах. Але вірю, що ми переживемо з вами цей період життя, і ми станемо кращими. Ми вже стали кращими. Ми стали ріднішими. І любов, як казала наш сьогоднішній гість, переможе.